У Кропивницькому відбулось спецпогашення марки під назвою «Воїни світла, воїни добра», присвяченої працівникам критичної інфраструктури. Випуск складається з 5 марок, кожна з них присвячена представникам різних комунальних служб, які відновлюють критичну інфраструктуру України після ракетних обстрілів ворога. Це дорожники, зв'язківці, енергетики, водопостачальники та газовики. Придбати марки можна вже сьогодні у поштових відділеннях Кіровоградщини. Цей блок коштує 90 гривень. Також є випущений конверт та листівка з відповідним зображенням. Художником цієї марки є Олександр Никитюк. Загальний тираж складає 300 тисяч штук блоків. У нас така праця, як і у воєнних хлопців. Вони захищають, а ми повинні тили піддержувати, тому що люди і без води, і без світла, і без газу. Це теж є якби свій фронт.